А кияни, які в дитинстві пережили трагедію Бабиного Яру, звернулися до Путіна. Старенькі вже сьомий день сидять у бомбосховищах. Вони застали Другу світову в ранньому дитинстві, а тепер знову потерпають від нацизму, але вже нинішньої Росії. Подивіться їхнє відеозвернення до Путіна. Мене звуть Романова Валентина Іосифівна. Родилась я в Україні. Войну 22 июня 41-го года встретила под бомбежкой в Киеве. В Бабьем Яру погибли мои родственники. 24 февраля 22-го года я опять встречаю в Киеве под бомбежкой и обстрелами. Путин, забирай свои войска и убирайся с Украины. Мы хотим мира. Мы хотим мира. Тамара Олексеевна, 1939 року народження. До війни жила у Києві, корінна київлянка. У червні місяці почалася війна. Моїх усіх по маминій лінії євреї забрали євреїв у Бабій Яр. І всі загинули там. Сьогодні я зустрічаю також у Києві, але вже в цьому році. Це страхіття страшне. Путін, щоб ти був здох, покинь нас, покинь, сволоч нас, щоб ми тебе не бачили і не чули, хто ти і що ти. Ми хочемо миру. Нам ми хочемо миру. Ми хочемо миру.